Харків'янка Дінара Касько з дитинства відвідувала художню школу, а потім вивчилася на архітектора. Та, як виявилося згодом, це було не її покликання. У душі Дінара була кондитером. Сьогодні її незвичні солодощі знає весь світ. А все завдяки таланту та креативному підходу. Дівчина сама виготовляє форми для своїх десертів на 3D-принтері. Тому таких унікальних тортів немає більше ніде. Не забуває вона і про вишукані смаки своїх солодких шедеврів. Тому постійно навчається у французьких кондитерів. Дінара постійно фотографує свої десерти та викладає в Інстаграм, де вже 30 тисяч підписників. Життя занадто коротке, тому не лишайте десерт на потім.